Жити та не хворіти – ось заповітна мрія 6-річного Дениса Проценка. Хлопчик вже півтора роки бореться з раком крові. Перший етап лікування був у 2013-му. Після нього малюк ходив до садочка та почав повертатись до звичного життя. От тільки хвороба знову почала прогресувати. Після хімії в нас дуже сильно виходить аналізи попадали в Дениса. Хімія вона поражає повністю імунну систему дитини. І в нас дуже таке виходить на реабілітацію, дуже потрібно буде такі дорогі лікарства, то в нас що десь порядка 1800 гривень в день. В палаті у Дениски улюблені ігри. Та через прикріплений катетер хлопчику важко навіть розфарбовувати картинки. Катетер вставляється ось сюди. Тут трубочка виходить, до нього підсоєдняють капельницю. Вени, то вже взагалі вен немає, не може куди катетера ставити. То це вже в цьому випадку, коли вже немає куди, то ставить під ключечку. Батько Дениса змушений був полишити роботу, аби доглядати за малюком. Мама вдома ще з п'ятьма дітьми. У багатодітної родини не вистачає коштів на медикаменти, не говорячи вже про пересадку кісткового мозку, яку потрібно зробити. У нас такий унікальний шанс, тому що в мене в сім'ї дуже багато дітей, і хтось от з братиків чи сестрички може підійти йому на донора. То якщо ми підберемо донора для нього, для пересадки кісткового мозку, ось цього, то лікування в Україні буде коштувати від 450 до 800 тисяч гривень. А якщо нікого не зможе підібрати, то треба буде їхати вже в Європі, в Євробазі шукати донорів. А там же лікування значно дорожче, там же буде коштувати десь приблизно в порядку від 150 тисяч євро. Медики кажуть, надія на одужання у Дениски є, проте час спливає. Лікарі підтримують його здоров'я як можуть, а далі все залежатиме від результатів операції. На сьогоднішній день стан залишається важким, є зміни в аналізах крові, які потребують корекції постійної. При зниженні гемоглобіну проводиться переливання еритроцитів, при зниженні тромбоцитів проводиться переливання тромбоцитів. От, отримує антибактеріальну терапію, протигрибкову терапію, терапія супроводу. А поки медики та батьки борються за Денисове життя, у хлопчика просте дитяче бажання – повернутися додому. Хочу до мами. Ще за ким сумуєш? За сестричкою, за братиками. Гроші родині хлопчика потрібні завжди – на ліки, на проведення тестів на донорство кісткового мозку. Лише один такий коштує понад 5 тисяч гривень. А ще збирають на операцію. Підтримати Дениску у боротьбі з раком крові можна, перерахувавши гроші на картковий рахунок батька. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, Віталій Білоконь. Новини телеканал «Віта».